Окупанти влаштовують сафарі на цивільне населення у Запорізькій області. Вони буквально полюють на дронах за людьми. Про це заявив начальник місцевої ОВА Іван Федоров. Змінилася і тактика ударів росіян. Якщо раніше вони гатили з артилерії, то тепер атакують дронами. Ворог змінив тактику щодо цивільного населення. Наразі вони влаштовують просто сафарі на FPV-дронах за цивільним населенням у прифронтових населених пунктах. На прикладі Оріхово, Гуляйполя, це можна добре бачити, коли навіть якщо люди пораються на своїх городах, то ворог просто навмисно вбиває людей або ранить їх.